Барс. Київський спецназ. Сьомий полк спеціального призначення. 14-та бригада спецпризначення. Перша оперативна бригада Національної гвардії України. Це все ми. Військова частина 3027. Нам 21 рік. Перша бригада оперативного призначення Національної гвардії України відзначилася в боях проти російсько-терористичних військ. На її базі відбувалася підготовка перших добровольчих батальйонів. 241 військовослужбовець бригади удостоєний державних нагород за мужність та відвагу. Бойовий прапор отримує командир бригади полковник Володимир Мусієнко. Громадян молодої держави увірвалися розгул бандитизму, рекет, насилля, вбивства на замовлення. Кримінальні авторитети ділили владу. Міліція переживала не найкращі часи. Постанова уряду про створення у складі внутрішніх військ МВС частин спеціального призначення для оперативного реагування на дії злочинних угруповань – це про нас, барсів. Як такого, що не було на задачі боротьби з тероризмом. Ми в основному виконували задачі, це надання, нас ми використовували для того, щоб надавати допомогу працівникам міліції, коли вони вже не справлялися з там, злочинцями, або, тобто ми діли групи швидкого реагування. Ми впорались із бандитизмом. І надалі охорона громадського порядку – наша головна задача. Ми завжди там, де є загроза спокою громадян. З 1995-го – в Автономній Республіці Крим. У 99-му – у спеціальних операціях в Черкаській області. Знешкодження особливо небезпечних злочинців. Звільнення заручників. 2001-й – нам 7 років. Громадський порядок під час приїзду до України вищих посадових осіб іноземних держав під нашим пильним контролем. Нам 9 років, і ми вже не полк. Ми – бригада. Я в даній частині з 96-го року, з 4 січня. Пам'ятаю три наших переїзди. Віта Почтова, Ірпінь. А тепер Нові Петрівці. Приїжджали сюди, допомагали строїти Петровці. Тобто ми тоді тільки шоково будували навчальний центр. У 2003 році я вже прийшов сюди командиром роти спеціального призначення. У 1998 році я, будучи командиром взводу, перший раз, я пам'ятаю, ми прибували сюди на стрільбище, виконували бойові стрільби. І це була для мене одна з потужніших бригад. Перед частиною сталося дуже багато завдань, яка вона і виконувала на їх зразково. Силовики повертаються у місця дислокації. Внутрішні війська та спецпідрозділи МВС звільняють Київ та повертаються додому. Символічно, це відбулось рівно за 3 місяці з початку першої мирної акції на Майдані Незалежності на підтримку євроінтеграції. Чоловіки, дуже веселі підходите, допомагати хлопцям тримати щити і тримати оборону. Внутрішні війська беруть Межигір'я під повну охорону. Як повідомляють в МВС, наразі здійснюють охорону матеріально-технічних засобів, цінностей та об'єктів резиденції, в якій мешкав Віктор Янукович. І це було. І це ми пам'ятаємо. Перші втрати, нові загрози, нові задачі, нові бойові побратими. Ми – Національна гвардія України. Перша оперативна бригада. Нам 20 років. Ми йдемо в бій. От вона наша висоточка. Сидела. От там далі пам'ятник героям, які обороняли цю висотку когда-то.
против немецких захватчиков. И теперь мы уже обороняем ее против российских захватчиков. Літо 2014-го. Війна, перші перемоги, гіркі втрати бойових товаришів. Стиснувши зуби, формуємо нові батальйони і знову вирушаємо на схід. Вгризатися у нашу землю. Донбас. В принципі, коли ми вперше виїхали в зону АТО, тоді ще зі щитами і з палками, як ми тоді думали, що ми їдемо просто на охорону громадського порядку, то швиденько і доставлена була і зброя для виконання завдання, після цього, як ми вже взнали, що нас тут чекає на майбутньому, і швиденько і захист 4 класу був доставлений. Тобто, в принципі, ми навіть за межами пункту постійної дислокації швиденько перекваліфікувалися з служби з охорони громадського порядку на службу зі зброєю. Автомобільний транспорт, який у нас був, це в основному були машини, которые волонтеры привозили, мы их переделывали, опять же волонтеры переделывали, останавливали какой-то там пулемет и с этим шли в бой. Мы не знали, что будет впереди, но мы понимали, что мы делаем что-то очень важное. Слов'янськ, Артемівськ, Горлівка, Попасна, Лисичанськ, Піски, Тельманово, Іловайськ, Маріуполь. Наш бойовий шлях того жаркого і кривавого літа, яке назавжди змінило нас. Життя безцінне. Ті, хто віддав своє життя за вітчизну як справжні герої, навіки залишатимуться у наших серцях. У серцях усіх, хто стане їм на заміну. До останньої краплі крові – захищати свою землю, свій народ, свою Україну. Серце болить за Україну. Прийшов захищати її, щоб яка гадость сюди не лізла. Я думаю, що наша військова частина, яка вже неодноразово приймала участь в бойових діях, зразково виконує бойове завдання, яке буде на неї поставлено. І тим паче, що у нас з'явилися там і танки, і мінометні батареї. Я думаю, що це тільки і бойовий дух у нас, військової частини, дуже високий, тому ніяких проблем в цьому не буде. Під Києвом здригалася земля і гуділи танки. Так Національна гвардія проводила свої масштабні навчання. Тут і солдати строкової служби, які за пару місяців в армії вже навчилися керувати важкою технікою та стріляти з різних видів зброї, і мобілізовані бійці, і ті, які вже були у зоні АТО. Це останній етап навчання одного з батальйонів Нацгвардії перед тим, як хлопці відправляться на фронт. Сьогодні відпрацьовують тактику від оборони до наступальних дій. Огонь на час! Батальйон оперативного призначення, танкісти та підрозділи протиповітряної оборони на полігоні відпрацьовують злагодженістю бою. Є бажання захищати свою країну і відвоювати свою землю. Командири зізнаються, занять такого рівня з початку проведення АТО в Нацгвардію було вкрай мало. Наша сила зростає, наш дух не вдасться зломити. Наші знання та досвід – гідна відповідь новим загрозам. Військова частина 3027 готова до виконання будь-яких завдань. Ці солдати на даний період набагато краще володіють ситуацією, зброєю, чим було тоді, коли ми відправлялися в зону. Особовий склад може виконувати завдання щодо призначення, відповідно проводити спеціальні операції. А також може виконати будь-який тактичний бій – це наступ, це оборона,
це приход з контру в наступ, а також нести завдання на блокпостах відповідно до поставлених завдань. Зважаючи на досвід офіцерів, на досвід командирів, я скажу, ми готові на багато що. У нас вже є огромний потенціал. Ми навчені вже, ми готові прийняти будь-яку загрозу. Зараз це можливо.